АТП 17407 йде з міста, зазначив міський голова Юрій Беркут на черговому засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради 14 лютого. Членами виконкому було прийнято відповідне рішення про розірвання угод на перевезення пасажирів саме з цим найбільшим перевізником у Прилуках. Згідно з чинним законодавством, керівник підприємства за 10 днів повідомив Прилуцьку міську раду про намір одноосібно розірвати контракт на пасажирські перевезення. 15 лютого – останній день, коли підприємство АТП 17407 обслуговує маршрути номер 1, 2, 4 та номер 9. Деякі приватні перевізники вже виявили бажання працювати на цих маршрутах. Як повідомив заступник міського голови Олександр Сивенко, маршрути номер 6, 7, 16, 8А та 21 АТП планує обслуговувати і надалі. Виконком ухвалив рішення про укладання тимчасової угоди на перевезення пасажирів на міському маршруті номер 9. Приватний перевізник уже від сьогодні забезпечує курсування автобусу від Тваринмашу до селища Будмаш за графіком АТП 17407. Зв'язатися з керівником підприємства, яке впродовж десятків років обслуговувало прилуцьких пасажирів, нам поки що не вдалося. Але найближчим часом події мають намір прояснити ситуацію стосовно того, як, куди і чи дійсно АТП 17407 йде з міста.